За 50 мільйонів доларів у Женеві продали рідкісний рожевий діамант. За словами представників аукціонного дому, це рекордна ціна для такого каменя. Коштовність Pink Legacy завважки 19 каратів придбала американська ювелірна компанія Гаррі Вінстона. То був найяскравіший рожевий діамант, який коли-небудь продавав цей аукціонний дім. Цей камінь для мене як Леонардо да Вінчі серед діамантів. Я не думаю, що є щось краще. За свої 50 років у Крістіс я ніколи не бачив каменя такої якості. Я навіть гадки не мав, що таке існує.